Сьогодні вранці в Харкові продовжилось масовані обстріли та бомбардування центральної частини міста в результаті потрапляння ворожих ракет в адміністративні здання. Будівлі сталися обрушення їх, а також з послідуючим займанням та розповсюдженням пожеж. До місця події відразу було направлено рятувальників, загалом 22 одиниця техніки, а також 90 чоловік особового складу ДСНС. І в результаті обрушень 4 особи загинуло, 9 осіб було травмовано. Рятувальниками спецзавалів було вилучено 10 постраждалих. Наразі проводяться роботи щодо ліквідації пожеж в цих будівлях. Недопущено розповсюдження полум'я на семиповерхові житлові будинки, що розміщені в кіту. Рятувальні роботи та ліквідація пожеж наразі обещаю после этой войны заткнуться на русском языке, тварь нахуй.